Сьогодні у нас в календарі День Матері Землі, тому говоримо про екосвідомість. Зокрема, до нас завітала вже наша гостя Марія Юськова, екоактивістка. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, нарешті поспілкуємося з вами, тому що вас анонсували. Ми хочемо поставити вам перше питання про те, з чого у вас почалася така любов до планети, і коли ви вирішили стати екосвідомою громадянкою світу? Любов до планети, я думаю, що це з вихованням якось прийшло само по собі. Я навіть не знала. Ну, тато завжди не дарував мамі квіти і казав, що ми з Грінпісу. Я тоді не дуже розуміла, що таке Грінпіс, але так, ну, переклала грін, зелений, піс, значить, це щось хороше. Потім, коли виросла, зрозуміла, що це було благі цілі, ну, економія теж. От. І якось воно все так з родини пішло, я думаю. Одне на інше, так? Так, накладалося. А як ви от в своєму середовищі, в домашньому, маєте на увазі, мінімізуєте ось цей вплив, так, там, пластику, поліетилену, ще чогось, аби допомогти якось планеті? Я хочу сказати, що я планеті, в мене немає такої мети допомогти планеті, бо це дуже глобально. Я розумію, що я зовсім трохи локально можу зменшити свій вплив. Стараюся менше купувати упаковки, робити якісь свідомі вибори продуктів. Ну, щось такого. Побутові, да, звичайні побутові речі. Тобто, добре, ви приходите до магазину. Якщо у вас стоїть вибір, до прикладу, вибрати, не знаю, там, засіб для миття посуду, чи, до прикладу, шампунь звичайний, на що будете звертати увагу? Тобто, що буде, чим будете керуватися? Так, ви влучно. От я нещодавно купила собі мило для миття посуду. І шампунь перейшла на твердий шампунь, який сама дівчина виготовляє вдома. Тобто є такий брикет, який ви милите голову шампунем, ну просто як милом, і воно працює як шампунь. Наче чиста собі голова, бачите, це ефект. Тобто ви звертаєте увагу, мається на увазі, на упаковку, на склад упаковки, чи вона може потім розкластися, так? Тобто, ну, переробити. Мені просто простіше піти до цієї дівчини, замовити у неї без упаковки, без доставки, без нічого. Ну, тобто те, що ми вкладаємо гроші, визначає те, яке в нас буде далі там середовище. Підтримуючи таких маленьких підприємців, ми робимо і їм краще, тому що в нас зараз трошечки важкі часи. От, і заодно і собі не треба нічого сортувати потім далі, бо упаковки там просто немає. Декілька років тому ви зі студентами Донецького університету імені Василя Стуса створили таку переробку сміття, станцію по переробку, по переробці сміття, але вона закрилася. В чому була проблема? Так, так. Це сумна історія. Справа була в тому, що ми почали займати надто багато місця. В нас було маленьке підвальне приміщення, менше, ніж ваша студія, і в нас було, до нас з Вінниці приїжджали із районів теж люди. І в якийсь момент ми просто, ну, потонули в цьому всьому. І власники сказали, що вибачте, але шукайте нове місце, а знайти приміщення під сортувальну станцію – це не дуже просто. Можна знайти щось закинуте, але там мають бути якісь умови, провітрювання, там, де помити руки, вбиральня і так далі. От, ну і, чесно кажучи, якось не було на це ресурсу особисто у мене. Доволі швидко перегораєш. Ну, тобто це хороша, блага ціль, але важкувато з цим. Всі на волонтерських засадах це роблять. Знаєте, коли волонтер, у мене сесія, до побачення, ще щось. От. Тому, да, було важко. Зараз, можливо, є якісь нові проекти у вас? В мене немає. Є проект «Еко-шатл», який всім дуже раджу. Він знаходиться на Вишенці. Ось, в них є теж невелике приміщення, але туди їздять люди. От нещодавно я була там, стояла в черзі. Тобто черга на сортувальну станцію. Ну, це ж прекрасно. Але хочеться, щоб ці зміни були більш системними. От. Скажіть, будь ласка, да, наскільки ось такі сміттєві станції, маленькі, да, сортування, глибокі, можна називати, у місті, може допомогти чуть-чуть покращити, трішечки покращити систему екології? Взагалі, ваша думка з приводу цього? Моя думка, що це не має стояти таке питання вже зараз. Ми якось маємо трошки випереджати цей час. Ми надто сильно відстаємо від цього чомусь. Ну, наприклад, я спілкувалася з представниками компаній, які займаються вивозом в місті. Вони кажуть, що люди до цього не готові. Я зі своєї сторони, стикнувшись з проектом, бачачи, який великий, да, яка велика кількість людей готова сортувати, їхати в інший кінець міста, говорю, що люди готові. Не всі, але готові. От, тому, звичайно, це буде класно, якщо таке буде, але на це потрібен час, і це дуже великий менеджерський проект, тобто це треба до цього підходити комплексно. Просто поставити сортування і нікому нічого не пояснити, на жаль, так не спрацює. Це зараз багато освіта. Інтернет... Та, ну,
просто люди, як ви думаєте, вони ще не хочуть просто читати, не хочуть про це дізнаватися, просто зручніше зібрати все сміття та виконати та все? Вони, ну, просто до цього потрібно прийти. Угу. І всі в різний час до цього приходять. І потрібно полегшити процес. Тобто, от до мене, наприклад, тоді, коли зверталися люди, вони казали, зробіть сайт, де буде все розписано. Хоча мені, ну, для чого сайт? У нас є Інстаграм, у нас є Фейсбук, пожалуйста, відкрити. Тобто, люди навіть вже не хочуть відкривати Інстаграм і Фейсбук. Вони хочуть, щоб все було зібрано на одному сайті. Ну, тобто, якісь такі цікаві запити. Ну, айтішники, що з них взяти? Хочеться зараз поговорити ще про одяг, тому що він став... Він стає на другому місці по забруднюванню планети. Його виробляється щорічно неймовірно велика кількість, просто мільйони тонн кілограм. Скажіть, будь ласка, що ви порадите взагалі глядачам, людям? Як етично споживати правильно? Етично споживати, звернутися до стиліста, і щоб він зробив розбір гардеробу, і зрозуміти, чи самому собі стати стилістом, і зрозуміти, яка кількість речей вам дійсно потрібна. Бо дуже часто ми купуємо речі, які у нас вже є щось схоже, там дві пари однакових джинс, і там ті світлі, а ті трошечки темніші. І таким чином ми просто підтримуємо це виробництво, і воно не зупиняється. Ну, я можу всім сказати, люди ходять в секонд-хенди, чи там міняйте одягом, ходіть на барахолки, але знову ж таки не всі можуть і не всі хочуть. Хтось хоче нове, але от мені здається, що опція стиліста дуже хороша і аналізу свого гардеробу. Тобто ви пропонуєте такий створити капсульний гардероб з базовими речами і їх максимально змінювати. Да. Тобто менше з цих кофточок, замінити 10 ковтинок, наприклад, на одну якісну і там на одну блузу. Під чого ви порадили взагалі відмовитися? Тобто якоїсь такої тканини, не знаю, яка не переробляється, чи, можливо, погано переробляється. Тобто є щось таке, від чого ви приходите в магазин і бачите, ой, дуже красива кофточка, але що вона містить? Ага, не містить, там, наприклад, котону чи ще щось, все, я її не беру. Ой, давайте, щоб ми з вами не поринули в світ мікропластику, це можна плавати в цьому. Ну, дивіться, просто коли в складі є пластик, то коли ми кидаємо його в пральну машину, це йде засмічення води мікропластиком і потім стічні води, воно ж все, ну, це не будемо про це, хоча я вже сказала, в принципі. Я думаю, що тут не справа в тканинах, справа в тому, у кого ми купуємо цей одяг. Тобто зараз є, якщо вже дуже хочеться нового одягу, українські виробники, намагатися українських виробників підтримувати, ну і вживаний одяг, тобто передавати. Є одяг в дуже хорошому стані, який можна купити, не підтримувати мас-маркет, швидку моду, які випускають декілька колекцій в сезон абсолютно. Тобто якщо ми будемо купувати, ми цим покажемо, що ми хочемо ще, вони будуть робити ще і ще, і ще. Ви заохочуєте наразі молодь до... аби вони більше молоді ставали такими екоактивістами, навіть влаштовувати спеціальні вечірки. Так? В минулому році була така вечірка, розкажіть про неї побільше. Вечірка? Чи ви про фестиваль, чи про вечірку? Розкажіть. Ну, розкажіть і про фестиваль, і про вечірку. Зараз я згадую, бо я вечірки організовувала, то були не екологічні, а ще були можливі. Ну, коротше, так, я заохочую молодь різними способами. Вечірка – це просто легкий підхід. Ну, просто... Коли ти людей починаєш грузити цією інформацією, вони душніла, я піду, ну, типу, душний, не хочу. А коли їм просто легко подається інформація і якось між іншим пояснюється, що, до речі, давайте там спробуємо менше споживати і так далі, то люди це сприймають набагато краще. Щось плануєте в майбутньому зробити, такі якісь ще фестивалі в Вінниці? Якщо закінчиться пандемія, то, звичайно, зараз є ініціатива організації барахолок, системно влітку. Дуже сподіваємося, що це вдасться. Ми разом з екоплатформою «Діли», з організацією «Плай». Ну, але будемо дивитися, як все далі буде. Так що треба піклуватися поки про своє здоров'я. Там далі вже будуть і вечірки, і барахолки, і фестивалі. Хочу далі поговорити про один такий теж важливий фактор. Зокрема, ви писали мені вчора, що хотіли поговорити про компостування, так, сміття. Це, ну, насправді досить важливо, тому що, мені здається, хто живе за містом, так, хто має свою прибудинкову ділянку, може спокійно там перескомпостувати там зі старого сміття чи зі старого, я не знаю, там гілок, що там. От розкажіть, будь ласка, як люди в себе в селі можуть
справитися і от створити свою таку компостну яму. Так, дивіться, я би не хотіла говорити про село, бо я, чесно кажучи, ніколи не жила в селі, в мене немає родичів в селі. Я колись побачила дівчину, яка живе в Нью-Йорку, і вона компостує, і я така... Що? Як? Це в смислі? От, значить, як все відбувається? Ну, це трошки треш, але тим не менш. Вона збирає органічні відходи, кидає їх в морозильну камеру, ну, в смислі, такий так, пакетик. Органічні відходи, давайте це перечислимо. Це залишки хоча б... від їжі. Ви почистили картоплю, зробили салат, ви щось залишилося. Так. Це все, що якби, ви не можете з'їсти, але це органіка. Так. Туди не можна кидати кістки від риби, від м'яса, тому що там можуть бути, ну, вони можуть бути заражені чимось і буде погано. От, вона це все заморожує, потім несе на маркет, ну, базар-вокзал, от, і там передає фермерам. Ну, це Нью-Йорк, тут так влаштована система. Мова йде про те, що можуть бути компостери урбаністичні в ну, звичайних будинках, в яких ми живемо в місті. Тобто окремий смітник, в якому буде тільки органіка, і це може стати добривом далі для якоїсь ділянки, де там ростуть квіточки. Це теж звучить як щось таке, о Боже мій, що це, але насправді це все легко і просто робиться. Просто потрібно, щоб люди теж знали, як це все робити і були до цього готові. От. А добре, а як ви плануєте, ну, чисто ваша суб'єктивна думка, як би ви хотіли, щоб запланували це у Вінниці? Тобто, чи є от реалізація цієї ідеї? Так, є. У нас є пілотний проєкт, який ми робили на Старому місті. Один урбан-компостер ми поставили. Ми знайшли дуже зручне, як для себе, місце, тому що там це район П'ятихатки, я не знаю, чи ви чули. Там будинки отак от колом зроблені, тобто там всі люди знають один одного. І в самому центрі ми поставили компостер. Звичайно, у нас були люди, які казали, Боже, що ви робите? Інші казали, супер, я буду туди викидати. Це невеликий, просто ми самі зробили з дерева такий ящик. Ви його відкриваєте, кидаєте туди, там треба трошки землі додавати, трошки води. Догляд за ним мінімальний. Чесно кажучи, зараз да, там заповнений цей компостер, хтось користується цим добром, хтось ні, хтось викидає в звичайний смітник. Це, да, це трохи важко, бо тут найбільша проблема – це люди. Ну, як і завжди, в принципі, бо ми самі собі створюємо проблеми і самі потім з ними шукаємо, як би компостер поставити. От, тобто потрібно всім розказати, як це працює, але я думаю, що це я вірю в людство. Я думаю, що ми не безнадійні. Бачите, сьогодні так багато гарних варіантів Марія вам запропонувала, аби трішки покращити систему, ну і зменшити, звичайно, відходи. Ми вам неймовірно вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої студії, що ви своїм прикладом надихаєте і показуєте вінничанам, що можна бути екосвідомим, і це ну не так важко, так, як може здатися на перший погляд. В нашій студії була Марія Юськова, це екоактивістка.